Ювілейна монета, випущена до 100-річчя Червоного Хреста, поповнила колекцію музею пожежно-рятувальної служби. Представники товариства йшли на екскурсію та принесли подарунки. Я перший раз на цій виставці, і я знаходжусь під великим впечатленням. І хочемо, щоб вона продовжувала працювати, також приймала посетителів, і також була завжди в такому стані прекрасним, тому що видно, вложена душа в цю виставку, як зараз. Серед гостей – студенти. Майбутні архітектори дізналися, як поводитися у надзвичайних ситуаціях та захистити себе. Окрім того, усіх навчали надавати першу допомогу. Сьогодні вони здобули знання, які в подальшому будуть використовувати в своєму житті. А гості з товариства Червоного Хреста зібрали ще й спеціальну аптечку. Передали її завідувачу виставки.